Добрий день, шановні гості! Хто це, Валер? Боже, які всі горді! Я теж це, Валер! Почекайте, не був. Може ви? Чи може ви? Пану Боже, які горді! Ох, парубки, що? Кажіть! Хто? Хто? Давайте заходити! Чи може це самий гарніший? Ой, Боже, як все ще спідберемо. Зібрався точно. Ой, ласочка, ось сюди місце, як і хочете. А, це ж агентство. Ваші, Каті, Галі. Ні, далі. І ось так оця взагалі. Ні, не так. Дивіться, по-перше, вона займається спортом, тобто веде здоровий спосіб життя. Не цікаво. За 150 віддамо. Оля, нам живих хай показує. Не цікаво, далі. Для вас найде, дивіться. Ну, знайдеться, умніця, спасі, спортсменка. Ну, в общем, за 20 гривень можемо продати. Оцю, так, подішок. Нас не цікаво. 20. Ні, давайте. Дивіться далі, по акції, вибирайте одну-дві подарунок. Далі. Нам лише одна потрібна. Ласка, ван брош, ван лов, ван гусік, фактусік. Як хочете? Що не підходить? А скільки стоїть? Коля, не беру. Ні-ні. Ой, яка гарна. Боже, подві, як це. Ой, ні, ось з ромашками. Ромашки. З ромашками можна подумати, але ні. Ой, Боже. Оцю по акції забирайте, отак прям щас. Бо дзвонить ось другий кавалер, каже, забираю. Плату пожалуйста. Що? Нас не цікавить. Дальше. Сплошний. Будь ласка. Беріть, але здрасте, всі діла. Все силіконове, все сильно вульгарно. Все довго буде держатися. Ні. Нам з карими глазами. Оце, якщо вам не подобається обличчя його, цвіточок купляєш, заміняєш і на слідущий ранок в тебе друга жінка. Ми не підходимо. Ні, класна акція. Все тут нас дуже таке. Ух ти! Це ВІП. Це ВІП. Що значить ВІП? ВІП? Ні, ми встановлюємо. Ні, тут не дотрогуємо. Подивіться, ось ця червона сукня тут. Ось у нас дуже червона. Вона не підходить до фаза. Що не підходить? Ні, мені така не цікавить. Ну, ребятки, оця прелість стоїть дуже дорого, щоб ви розуміли. Коробка конфет, раз. Коробка конфет, раз. Вже забулися давно ці сім'ї. Коробка конфет продано. Другого вже не було. Це вже все. Дівчат, давайте домовляти швиденько. Очень дорого, очень. Що ви можете нам предложити? Пляшечку шампанського. Та ну, мамо. Очень дорого, це пляшечка шампанського. Дві пляшечки шампанського. За таку красоту треба більше. Пляшечку горілочки. І ящика буде мало, розумієш? Ящика мало. Давайте, кажіть, предлагайте. Зіп'єтесь. Та давайте вже що-небудь. Ну так довго вони такі різні. Так, я розумію, ви полюбили Івана Франка, тому ми вам додаємо ще. По чуть-чуть, так. Це, конечно, хорошо. Але? Побила, оп, ні. Ну що це так? Так, Оля, держи журнальчик. Тут щось бачили. Мені оці фокуси. Бачили, бачили. Пила не було, отак і в житті. Даєш гроші, вроді було. Пила не було. І ще, давайте даю 5 і всі. Ну це можете подивитися, потрогати. Ні. Так давай і сюди ми подивимося. Ну так, що такі гроші, то тільки фотку вже. Бачиш, можна потрогати. Оля, жити. Так, дівчата. Давайте вже серйозно, більш серйозно розмову починати. Раз, стоять. Все. Так, відкривайте. Так, і... Що відкривати? Уже відкрито. Ось так. І ми на цьому ставимо крапку. О, зелене, зелене село, зелене шампанське, зелена валюта, все зелене. Це потрійний удар. Потрійний удар. Отак. А? Я ще не віддаю. Красиво, мені нравиться. Виглядить ефектно, так? Виглядить ефектно. Мені нравиться, отлично. Супер, міняємося. Забирай її, пошли. Давай. Хорошо. Ну ви ж знаєте, що... Не знаю. До нашої невісти. Нічого не знаю. Треба пройти і огонь, і воду, розумієш? Ага, опять огонь. Слушай, розкажи, пан Микола охарактеризує себе такими словами, щоб ми тобі повірили і щоб ми доручили нашу золоту небесну Мар'яшечку. Миколя, думаєш? А то він так буде стіснятися, це не все. Коля у нас
гарний, мітливий, розумний, талановитий, високий, багатий, чорнявий, шарий. Це що? Ну, це ти на словах, на словах. А як? А тепер, дорогий наш будущий, надію, жених, покажи на своєму другу, як ти будеш носити нашу Мар'яшу все життя. А ну давай, на руках! Давай! А ну, совісті немає. Все, давай, давай, давай. Ми ж дошні провіри, що це може він якийсь не підніме, не підніме. Ой, Боже! Сончик на місці, так? Ви знаєте, що наша дівчинка любить співати? Да. А ще більше вона любить слухати, як співають хлопці. Так, якщо будете гарно співати, то вона почує і може вийде до вас. Так що вперед, давайте. Старайтесь. Квартирка відкрита. Я люблю тебя, это здорово. Класно? Да? Зато какие слова. Я люблю тільки тебе, мені нравится. Давай. Пономарю. Да. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені. Веселей, веселей. Моє серце палає. Що ти дала мені? Да, любви, давай. Богом дана одна. Моя лебідка кохання. І кінець, я люблю. Я люблю тебе. О, супер. Молодці. Для нареченого. Ми ж тебе вважаємо нареченим. Давай. Можна, вибач, будь ласка, що перебиваю? Давай. Візьми одне питання, тобі задаємо. Ложиш. Відповів. Будь ласка, до побачення, йдемо далі. Відкриваємо конфети, бо може що? Що значить гроші? Не знаю, що твєта, ложиш гроші. Понял? Окей, поїхали. Вперед. Коля, відвечай правильно. Денег не було. Конкретна дата? Можна там місяць, наприклад. Відповідь невірна, будь ласка. Де відбулася така знаменна подія? Йдемо посидимо, коли. Де? Яка саме? Яка ж саме? Цих подій в нього знаменних нашли? На зустрінеш, перше. Де відбулася? Перший поцілунок? Побачив возле університету. Бібліотеки. Возле бібліотеки університету. Побачив і спілкувався, це також різні речі. Ні, побачив. Хорошо, давай, коли ти почав з нею якийсь там діалог, шміалог, типу. Возле університету бібліотеки. Та що таке? Ні, це не жених. Це не жених, може, це не він. Та нас тут республіки ви перше побачили. Може, вас не а я вам согласен. Так, зараз положили, так? Який розмір взуття? 37. Коля! Коля! Я чувствую, що на вікна вона вже щось загрітить. Що, вона виросла? Який у неї об'єм талії? Свої, будь ласка. Давай подумай спочатку, можеш посидіти. Об'єм талії? Так. Коля, покажи. Коля, краще покажи. Можемо там за таку саму суму там. Кажи отакий. Покажіть малий. Зараз, подожди. 50. Мірили? Перша цифра 5. Ні, ні. Не кажи цифри, кажи отакий. Покажи. Стройненькі об'єм талії. Стройненькі, а коли не бувають? Коля! Ні, ну стройненькі. Цифри хапі. Боже, 90, 60, 90. 60, то посередині, да? Так, так, так. Давайте 57, наверное. Да не, кажу. А чего? Я назвала, первая цифра. 48. 63, кажи. Не, не слухай. Не слухай, вона правду каже. Не. 63. Не. Не. 62. Не. Ще 61. Боже, ну так не. Цілую дівчину, помогла. Не треба її цілувати. Ой, 3 часа. Назви повне ім'я своєї майбутньої тещі. Блін. Давай, давай. Все, девочки, там, браво. Слава Богу, що. Який день ти вітатимеш свою майбутню тещу з днем народження?
Кожен день. Кожен вечір. Коля, ти розумієш, тобі зараз не хватає грошей, що ти готовий. Зараз повні, подождіть. А їх я почну перерок. Давай, давай, перерок. Да, пробуй, вперед. Перерок. Тільки швидше, ти ж розумієш, время пробує. Так, не готовий. Ні, зимой. Ні, ні, раніше. Літом. Осінь, слава осінь. Богу, поїхали. Жовтень. Супер, молодець. Жовтень. Жовтень. А, да? 31-й. Ні. В началі. В началі. Далі хай собі. 7-ї. Ні. 8-ї. Ні. 11-ї. 10-ї. Ні. В кінці? Ні. 9-ї. 13-ї. Боже, ура, 9-ї. Спасаємо. Так, Франка получить сьогодні 100%. Я получу. Можеш, Ігор Григорович. Найдобріші квіти своєї нареченої. Що? Улюблені квіти своєї нареченої. Це давай, з першого разу не доложу. Що дарив? Він без підказ. Я дарив всю. Ну, Мар'яша, да, давай. Ромашка. Ого, молодець. Ромашка. Хорошо. Дальше. Які чоловіки подобаються твоїй судженої найбільше? Красиві, розумні, сильні чи щедрі? Ніякі. Кажи, що ти все. Укомплектовані всі м'якостями. Розумні. Напевно, їй ніякі не подобаються. Щедрі? Кажи, що всі. А які були ще раз? Ще раз. Давай. Красиві, розумні, сильні або щедрі? Сильні. Ні. Красиві. Ні. А що ще? Коля, знаєш мудрі? І Мар'яну, да? Знаєш і Мар'яну, вспоминаю. Мудрі. Ні. Розумні. Красиві, розумні, сильні, щедрі. Пишні. Ще вже все назвав. Ще. І все, Коля, вже. Ні, почекай, я знаю нормально. Коля, Коля, давай. Я саме перший сказав, що все, вместе, вона... Як це красиво називається, красивим словом? Що? Я вам питаю. Психічно розвинений. Універсальний. Це сторонній розвинок. Коля! Це все одним словом Коля! Коля, так. Да. Наш жінок! Коля! Я? Мужчина! Мужчина! Аргійний Микола! В ньому тут ну, все наполовину вгадали! Там є слово ми Коля! Коля, скажи, будь ласка, якого кольору очі в Мар'яші? О, я знаю, я знаю! Ой, ну слава! Я знаю! Щось, хоч щось тіжить! Коля, кажи! Назви улюблену пору року твоєї коханої! Вісна. Супер, молодець. Яка нездійснена дитяча мрія твоєї нареченої? Мені вже яка дитяча мрія? Нездійснена. Нездійснена? Дитяча мрія. Бо думай, вона нездійснена. Нездійснена. Нездійснена дитяча. Вона хоче так вправити. Щас хоче. До мене вийде. Коля. Дитяча мрія. А думай, ну що вона так хоче? Творчити що? Ну, типа, да. Судді? Ні. Що, рисувати? Писати? Ні. Ну, ти їй в цьому помог. Помагай їй. Найголовніші парок попадають від жару. Яка улюблена книжка твоєї майбутньої? Ой, яка там книжка? Книжки не читаємо, вона пізніше. Так, дівчата, мабуть, хватить. Будемо приміняти силу. Останнє, Коля. Давай. Охарактеризуйте свою майбутню дівчину в трьох словах. Та де ж вони? Найгарніша, наймудріша. Подпишись, подпишись, подпишись.